Мої вітання про найсвіжіші події п'ятниці, 15 квітня. Дізнайтеся прямо зараз у програмі «Про головне». На вулиці Робітнича, 19, працівники патрульної поліції затримали трьох мешканців міста віком від 30 до 40 років, які вживали наркотичні засоби. Звернулися до поліції небайдужі бориспільці, які помітили підозрілих осіб за гаражами будинку. Чоловіки намагалися втекти і викинути шприци та таблетки, схожі на димедрол. Всі матеріали направлені в міський відділ поліції. Граждан, жителей города Борисполя и просто даже гостей, если вы видите подозреваемых личностей или люди, которые на самом деле нарушают или вам мешают, допустим, каким-то шумом и так далее, просто обращайтесь в полицию города Борисполь, не бойтесь, мы всегда с удовольствием, с радостью пойдем вам навстречу. Благодаря таким звонкам раскрываемость преступлений будет гораздо выше и больше, поэтому, опять же повторяю, если люди будут с нами больше иметь контакт, то город станет чище, гораздо лучше. У вікні життя Бориспільської лікарні знайдено немовля. Хлопчик вагою 2 кілограма 680 грам та зростом 50 сантиметрів цілком здоровий та активний. Хто матір малюка, поки невідомо. Далі дитинку ми обстежуємо, її оглядають всі спеціалісти. Її оглядає хірург, офтальмолог, лор, дерматолог, також набирається кровне обстеження. І якщо дитинка далі здорова, далі ми її передаємо у дитяче відділення, і там уже соціальна служба вирішує її подальшу долю. У будинку культури відбулася конференція-семінар для представників екстреної медичної допомоги Київської області. Захід організований у Борисполі вперше та спрямований на обмін думками, досвідом зі специфіки надання невідкладної допомоги та формувань нових традицій. Ну, ця конференція носить ежегодний характер. И тот опыт, который накапливается за год, те инновации, которые возникают вот у нас представители кафедры как основной организатор, это кафедра последипломной освиты Академии имени Шупика при Медицинской академии наук. Она занимается еще методическими разработками, в том числе и научными исследованиями, которыми позволяет нашим специалистам, нашим медработникам, которые выезжают в бригадах, более качественно, более эффективно оказывать помощь нашим пациентам. Незважаючи на несприятливі умови та дощ, близько 15 небайдужих мешканців міста взяли участь у висадці лип по вулиці Головатого. Бориспільці озеленили місто ще 50 деревами. Організував висадку громадський активіст Дмитро Футорний, який в подальшому також планує брати активну участь в озелененні міста. Детальніше дивіться у відеоматеріалі наших журналістів. Урок патріотичності відбувся у спеціалізованій школі номер 5 імені Костянтина Могилка. Відвідали свято воїни АТО. Дивували школярів гостей заходу грою на гітарі, співом, декламуванням віршів і танцями. Запам'ятається цей день для учнів 5-ї школи ще відкриттям тиру в навчальному закладі. Відбулося це за співпраці міської ради та громадського об'єднання «Самопоміч». Ви знаєте, у нас сьогодні така хороша тепла зустріч. І вона повинна проходити, тому що дуже багато чого ми беремо. І беремо не просто з книжок, з історії, яка відбувалася, а бачимо життя, яке відбувається зараз. Детальніше про захід дізнайтеся у матеріалі наших журналістів. На цьому все. Більше інформації шукайте в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. У студії працювала Юлія Марценюк. Гарних вихідних!